Найщасливіший день для львівських школярів. Навчальний рік добіг кінця, відтак у більшості шкіл міста Лева пролунав останній дзвоник. Цьогоріч в навчальних закладах свято останнього дзвоника відзначали по-різному. Детальніше розкажуть мої колеги. Довгоочікуване свято для кожного школяра таки настало, адже як тільки на останній дзвоник пролунає, час іти на канікули. Такий бажаний дзвін почула нині і більшість львівських учнів. Святкували ж у львівських школах по-різному. Одні строго дотрималися старих добрих звичаїв. Офіційна лінійка, виступи учнів, а згодом останній в цьому навчальному році урок. Керівник Яремко Марія Михайлівна. Та все школярі та їхні батьки задоволені святом останнього дзвоника, адже і традиції зберегли, і офіційна частина була не надто довгою. Сподобалося там, де танцювали 11-класники, там, де співали пісню «Школа». Ну так, лінійка була невелика, не так, як завжди. Так, як завжди в нас по годині, по півтора, а тут 40 хвилин була лінійка. Дуже танці гарні. І взагалі дуже гарно, що священник поблагословив надзвичайно прекрасно всіх дітей. Ну і пісні, і танці, все гарно. Дуже гарна організація. А от деякі школи вирішили радикально відріктися від радянських лінійок і зробити свято для учнів, а не нудний офіційний захід. Ми завжди старалися, навіть в ті часи, відходити від тих стандартів, за що неодноразово десь критикувалися, але це таке. Я переконаний, що має бути вільно, весело і доступно. У львівській школі номер 62 для школярів організували гумористичне шоу, концерт, танцювальний флешмоб і різноманітні майстер-класи. Кожен надіється на лінійку, що там вийдуть всі випускники з класними керівниками, що будуть батьки, вручні атестатів і так далі. Ну, на мою думку, то класно. Ну, мені подобається. Чи не найбільше намагалися створити відчуття справжнього свята саме для випускників? Адже це їхнє останнє шкільне дійство. Сьогодні є день святковий. І тому діти мусять святкувати. Найперше, мусять себе вільно почувати в цей святковий день, щоб їм було весело і їм це запам'яталося. До слова, частина львівських шкіл відзначатиме свято завершення навчального року цієї неділі. А для більшості учнів дзвоник вже відлунав, тож львівські школярі на 3 місяці забудуть про шкільну парту і безтурботно поринуть у літні пригоди. Оксана Павлишин, Любомир Чайка. Правда тут.